У боротьбі з вимиванням піску на Южницькому пляжі планують будувати регуляційні споруди. 15 червня в Южне приїхали спеціалісти Одеського наукового інституту. Обговорили будівництво гідротехнічних споруд, які мають захистити берег від вимивання піску та посприяти збільшенню пляжу. Йшлося про декілька варіантів. Насамперед – про буни та переривчасті хвилерізи. Фахівці зауважили, що саме буни будуть доречнішими в Южному. Длинная такая насыпь, вот длинная. Какая длины, это будут расчеты. Какая будет, какие параметры, это будут расчеты. Это длинная, ну, либо это бетонная, ну, мы предпочитаем каменную, потому что идет фильтрация. Когда вода фильтруется и не задерживается, нету застойных явлений. Да? Каменно-набросная, будем говорить так, буна определенной длины, с двух сторон, которая оградит пляж. Вот с двух сторон, да, которая не даст песку вымываться. Дело все в том, что когда идет размыв пляжа во время шторма, то есть пляж выносится штормом и относится назад в море. Там он попадает во вдоль береговое течение, которое его переносит. У нас есть два вдоль береговых течения вокруг Одессы. Одно идет со стороны Днепра, другое со стороны Днестра и Дуная. Они встречаются где-то в районе Лузановки. И вот там идет основное перемешивание и отложение наносов. Поэтому там Лузановский пляж достаточно большой и широкий, там пересып образовалась, все знают. Варіант з бунами – це лише на перший погляд, адже спочатку фахівці будуть проводити дослідження. Та зміни стосуватимуться не всієї території пляжу. Щодо коштів, у міськраді сподіваються на співфінансування. Будемо заключати з ними договір, вони подивились, що вони вивчають питання, що можна зробити з цієї ситуації, яка склалася на сьогоднішній день з нашим пляжем. Це, скажімо, новим пляжем. То перший пляж, старий пляж, так називаємо, ми його трогати не будемо, але з тим, що сьогодні є, в новий пляж ми будемо працювати. Наскільки я знаю, що ця структура працює із інвесторами і європейськими грантами, і є можливість, навіть якщо вони, так як вони мені підсказали, що ми можемо працювати в софінансуванні, що вони можуть знайти на ці цілі часть європейських коштів. Це було б чудово, щоб ми не свої тільки кошти витрачали, а разом з європейськими коштами, тому що це берег укріплення Чорного моря. Навіть попередні суми поки що не озвучують. Зараз фахівці розроблятимуть проект регуляційних споруд, який мають погодити на сесії. Тільки після цього розпочнеться процес розрахунків та будівництва. Попередньо це має відбутися у 2021 році.